Переплутав будинок та вбив її власницю. На Вінниччині у власному домі знайшли мертвою пенсіонерку. Жінка померла від численних травм, переломів рук та ніг. Викрити вбивцю правоохоронцям вдалося за декілька днів. Ним виявився односельчанин померлої. За що він так вчинив зі старенькою сусідкою та як зловмисник намагався замести сліди злочину, розкажемо далі. У будинку суцільний безлад, а на стінах та підлозі залишки крові. Саме тут напередодні донька знайшла мертвою свою 90-річну матір. Понівечена жінка лежала на підлозі з численними ушкодженнями. У неї були переламані руки, ноги та черепно-мозкова травма. Речовина бурого кольору, розміщена хаотично у вигляді крапель. На місце злочину донька одразу викликала правоохоронців. Останні намагалися встановити особу зловмисника протягом декількох днів. В пошуках вбивців поліцейські опитали сусідів та усіх раніше судимих місцевих мешканців. Відтак натрапити на слід потенційного злочинця таки вдалося. Ним виявився місцевий чоловік. У скоєному він зізнався та детально розповів про обставини вбивства. Піднімайтесь. Воно раз і назад так упало. І так лежить. Побачив, що кров на лиці. Підозрюваний зізнався, наміру вбивати стареньку не мав. Сталося все через те, що він просто переплутав будинок і вирішив, що пенсіонерка вдерлася до його дому, а не навпаки. Мені так казалось, що я зайшов до себе на другу хату, в літню кухню, а там постороння людина. Я типу, думаю, що вона в мене робить в хаті. Наніс пару ударів. Воно впало. Після скоєного чоловік попрямував додому та розповів про вбивство батькам. Ті ж намагалися допомогти йому приховати сліди злочину. Закривавлений одяг, в якому він повернувся до будинку, спалили, а частину викинули. Слідчим вдалося знайти речові докази, а зловмиснику оголосили про підозру. Було затримано особу, яка вчинила дане зухвале вбивство та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. На даний час проводяться слідчі дії. Слідчим управлінням відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Виправдовуючись щодо своїх дій, зловмисник розповів, що перебував під сильною дією алкоголю, тож свого вчинку пояснити не може. Тім, ймовірно, часу подумати над своєю поведінкою у нього буде вдосталь, адже за це йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».